Всім привіт! Так, стартує новий день, нове собитие. Ну сейчас кратко оціним, подивимося. Кванове войне перше місце. 1000 золота 30 сонара. Так, і опитні путешественники. 143 місце. 250 сонара. Боже пакет і ще 3 серебряних пакетика. Так, так стартує акція на нову рибку. Сейчас посмотрим, зачем она вообще нам упадет. Ну, вряд ли, конечно, то, что... Ну, как бачим, немає новой рыбы. Ну, то и хорошо. Так, открываем дальше. Гренландия. 2000, это отличненько. Так, ну на цьому все. Нова риба синя зубатка. Конечно, стартує визов, ребята вже тягають. Гренландія рідка рибка. Ось вот так от. Я участвовать, конечно ж, не буду, тому що в мене немає ні золота. На Гренландії в мене жодна риба не а прок... ані одна прокачана. І обична прокачана одна є. Так, епічних немає. Міфічних також прокачаних немає. Тобто, як бачимо, брати участь у мені в цій акції немає. Так, получить приманки для зубатка, витягне бонус від ліцензії. 4-5. Добудьте удочку 6 уровня. 12 і найкращий результат. День перший. Так, 6300, 6700. Обично. 10 звезд. 11. І также. Большой турнір надо проходить. Вот так вот. По усилителях за акцію я потеряв. Вес і потеряв усилення удачі. Ну, а там, в принципі, так як було, так і осталося. Большой турнір також я проходити не буду, тому що все на все 52 000 золота, есть смисла тратиться нема. Все одно я його не пройду. Це максимум хватить на одну рибу, щоб улучшить. Так що прийдеться мені... Це собиття пропустить. Ну і зараз трошки поіграв. Відкрив е нову рибу получив з першого пакета, ну, з першої коробочки оцієї. Так. Ну, трошки. Поединку. Ну і зараз е питаюсь прогодить більший турнір. Хоч би ще пару проходиків зробити, і буде вже відлічно. Так, ну і зараз покажу, як на Гренландії проходить. Получається, не получається. Так, четвертий уровень. Время дають дуже мало. Витягувати буває, не встигаєш. Так. Улучшаем. Что за такое? Ну, блин, давай, давай. Офигеть, ребят, просто. Теперь я не, не в спину витягти рыбину. Давай, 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 давай быстріш. Ну, все новий груй. Ну вот так, бачите, буває і граєш. Ну, вся но вспів. Да, ці глюки, конечно, бувають не дуже у нашу пользу. Так, есть одненька удочка. Отлично, ідемо далі, пробуємо так. Дуже не буду шукать, тому що время дуже, дуже мало. еле успеваю вытягивать. Ну, что такое? Ребят, что это такое? Вот вам и поражение, бачите? Вот таким вот макаром и заруби себе поражение. Ну, все, ребят, бачите? І за, мі за міні-глюка от вам і все. Запоров ще одну попитку. Фух. Ну що, досліваю вже ці попитки вже цими глюками та і все. Тільки не не з'явився цей, щоб, щоб рибу підсікати. Ну, офігеть просто можна. Просто жесть. Не не успіваєш витягувати просто риб. Тільки якийсь ну, іменно з'являється міні-глюк. тоже не не мое время шукать не мое время просто mm, вот так вот все так ну, по крайней мере 4 Награди взяв, конечно, еле-єле, як бачимо. Якби ще не, не ці глюки, то я скажу було б шикарно. Б. Ну, а і за глюка, конечно, як бачимо. Тепер проблеми. Ого. Нічого себе. круто. На 6000 витягла 4300. Класно. Ну вже немає шукати времени. Програв, да. 6000 жесть, конечно. Ну, в рибу витягти на 6000, офігеть. Ось так от вам. І. І все. Так, стигет треба от нас хоч. 30. 30 жемчуга. У мене 27 тільки. Тобто немає де взяти. Немає де його узять рідка Так, остається 52 секунди до конца відкриття безплатного пакета. Забираю я там один жемчуг і якраз получаю 30 жемчугів. І купляємо попитку в Більший турнір. Так, сказать, останній шанс. <кхи> Хоча б аби взяти оцей ще пакет з приманками. І було б дуже б хорошо. Б. Так, 21 секунда. Если не не, не закрию бошу турнір, конечно, тоді будуть проблеми із визовами та із усім. Не тоді на 11 звд. Не получу очков і так далі. Так, забираємо. окей, Получаємо. І один. жемчуг у нас в кармані, 30 є. Ну і купляємо. є одна. Ну і продовжуємо. Так. Є один шанс. Тобто. Повезе, то повезе ні, то значить ні. Так, 6 тисяч. Не забуваємо, що треба ловлювати дуже швидко, тому що. може не хватить. Время. Медлить не можна ні в якому случае. Так. 4000. Ну і 4400. Также не буду вже шукати. Я думаю, можеш таки повезло. І є ура! Надіюся, побіда. Ну, вже, по крайній мере, не зря потратив 30 <кхід> жемчуга. Одне радує. Трошки приманок іще забираємо на нашу нову рибу. Закриваємо. Можна улучшить. Це я іменно й хотів, щоб улучшить її на. Четвертий уровень. Так, отлічно. Довизвав 16 минут, остається. Пробуємо далі. Ігро попався мені серйозний. Максимум один раз попробував. Того, що більше. Пропускати не можу. Так, 400. 4200 Треба витягувати, що слідующа риба в мене не прокачена, піде время ще на прокачку. Ничего себе, 5000. Офигеть! Все, нема времени. Немає. Ребят, может быть поражение. Капец. Витяг на 5000. У меня 3000 только попали. Жесть. Ну, дико, дико повезло, конечно. Как бачимо, это капец просто. Так, ну, конечно. Если ще й заберу цю наград, буде просто круто. Так, пробуємо. Жорстко, звісно, жорстко. Так, всі риби вроді є. Так, нема времени шукати. Нема взагалі времени, жесть просто. Давай, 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 давай. О, ребят, поражение, ура. Поражение, блин. Погано, конечно, погано. Да, блін, блин, ну, ну чого, фух, Треба було учить таки. А, я б все одно не влучив не, не би на шостий уровень, я ж ніяк. Ну, просто не повезло в Сонарі, Ну, ну як бачимо, 9, 8, ну, ось 11. Треба було просто ще пару раз нажати і, може б виграв. Ну, все, ребята, це таке в общем, Таке сяке. Як вийшло, так, четвертий уровень зараз. Позакидаю трошки, пошукаю больше. Ну да, не витягнув я на 11 10 звзд, щоб приманка тільки 4 уровня. Якщо б хоча би було 5, то витяг би. Ну а так, 4 уровня я не витягнув це точно. Пять шестьсот попадается четыре четыре. То есть больше не попадает. Не, наверное, больше все, что не будет дела. Так, 6,300. постоянно сейчас 5 ну, блин нема. даже даже на 6000тон ну, не мая 5 800 Не видать, не видать. Так, ребят, все в общем. Всем удачи в акції проходить я її больше не буду. Хай Наші розробники самі цю акцію проходять. Все всім удачі в акції і пока.